Я Оля. Я знаю Діму. Я Діма. Я знаю Катю. Я Катя. Я знаю і Олю, і Діму. А ми всі разом знаємо світу. А я, Світлана Василенко, знаю усіх. Бо я не просто активна. Я Київ інтерактивна. Слухай зараз Київ інтерактив зі Світланою Василенко. Про всі хайпи міста в одній програмі. інтерактив зі мною. привіт усім, хто налаштувався на Київ 98 вісім Ви разом з нами у Київ Інтерактив». звати мене Світлана Василенко. Слухати ви нас можете з понеділка до п'ятниці, з 13.15. На Київ 98 вісімафам і дивитися у будь-який зручний для вас час на Київ 98 вісім Це наш канал у Ютубі. Там пальчики вгору, я їх дуже люблю. Ну і звісно, коли ви пишете коментарі, я теж обожнюю, приєднуйтеся до нас. Ну а сьогодні, оскільки, хоч деякі кордони нам і повідчиняли, але все ж таки так вільно літати, їздити і плавати світом, ми поки що не можемо. Тому я вирішила влаштувати вам. Таку віртуальну радійну ютубівську мандрівку. А тут і власне, як то кажуть, на лавця і звір біжить. До мене приїхала людина, яка автостопом. Обійшла, об'їхала, облетіла, переплила. Я не знаю Аню, виправити мене щоб чого було більше? Усь весь світ, весь всесвіт. І Анна Морозова, письменниця, мандрівниця, мотиваційний спікер TEDx. У мене сьогодні у гостях. Привіт, Аню. Привіт, власне, чого було більше їхати, плисти чи летіти? Ну, взагалі, е їхати, але якщо дивитися на мапу, <с <с то Тихий океан це таке велике пливсти, але ми його е перелетіли на, на літаку. Але загалом так, дуже-дуже багато їхати. Якщо казати про як зекономити грошей, так, якщо це питання наступне, то так. Автостоп дозволяє тобі дуже-дуже зекономити. Так, так, так. До речі, коли увесь цей, ну я не знаю, навіть мандрівка авантюра завершилася, що ти сказала собі? Ух, Я так була щаслива, що повернулася. Вона закінчилася? Ні, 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 ні. Не те, що вона закінчилася, а те, що я знову тут, що я зробила таку такий круг навколо кулі і повернулася додому. Це, це, це найголовніше, коли ти лишаєш домівку, повернутися. Страшно було. І коли? Ой, мені, мені, мене всі питають, але не було. Було найважче, найважче прийняти рішення. Але це я б не сказала, що це страх. Це такий, це важкий поштовх. Це, це не, не одне і те саме. Але декілька разів траплялися якісь історії. Мене віднесло в відкритий океан, коли я припливала між двома островами. Одного разу на нас намагався напасти водій. одного із сотень машин. Тобто статистика гарна, я б так сказала. Було, але не так вже й часто. Тобто, це того вартувало. Деякі мандрівники мені кажуть, що ну от, попри те, що ми різні, так ментально ми різні, ми зростаємо у різному світі, але все ж таки люди кругом однакові. От ти можеш сказати, що люди кругом однакові, що є добрі, є погані, і ті, хто завжди допоможуть, і є ті, хто закриються від тебе, так. Вони загалом однакові. Вони, вони різні е, в якихось деталях е, у культурних аспектах. Але загалом так е, більше, набагато в десятки разів більше добрих, гарних людей, які тобі завжди допоможуть. Яка країна, де ти в той момент побувала, тебе здивувала найбільше? Ну е, люди найбільше здивували у В'єтнамі. Чим? Чим? Це дуже В'єтнам? Це. Така невеличка країна, яка за свою історію не програла жодної війни. Тобто на них всі йшли: Китай, США, Тайлан. Тобто вони воювали на своїй землі, і вони помирали на своїй землі, але ніколи офіційно не програвали. Тобто їх намагалися захопити. І ось ця. Незламність духу, яку ти відчуваєш від п'ятирічної дитини до старого діда. В них я, я це називаю, в них ментальність переможців. І це дуже сильно. Це, це прям, я, я це побачила як таку загальну рису е, всієї нації. І дуже така гідність, така непоказна, але ти відчуваєш цю гідність. Ось. Мене, мене це дуже вразило. так. Е, природа. Їжа вражає. І взагалі, майже, майже кожна країна, ти, ти завжди щось знайдеш цікаве. Навіть якщо там немає якихось пам'яток ЮНЕСКО, ти все одно можеш розмовляти з людьми, слухати їх історії, і вони під час вражають набагато більше, ніж Тадж-Махал. Ти сказала, що найскладнішим, по суті, було зважитися на такий крок. Так. Що стало, так би мовити, Останнім, що переважило ваги, і ти відправилася автостопом у навколосвітню подорож. Що підштовхнула. Ну, це було так а, цікаво, я була в свого товариша. А, ми відмічали, відмічали його день народження, і то був а, останній дзвоник, тобто це майже ці дати. І я не могла а, усю ніч спати, тому що а, школяри дуже-дуже голосно святкували. <святкували так, а, і і в них це така була іскра, це відчуття, що в них все життя попереду, це е, такий е, крок е, на свободу. Що... І я, я слухала їхні голоси, ці молоді, і, і дивилася, а в мого товариша дома карта висіла все я... І я знала це, знаєш це щось таке зріє в тебе, як як алхімічне зілля, яке чекає одного пошту, пошту, щоб перетворитися з із свинцу на золото, так? І я подивилася на цю карту, підійшла до неї і почала малювати маршрут і все. Це, це був той момент істини для мене. Але ж автостопом, це ну досить страшно. Як на мене, як для дівчини. Ви їхали компанією чи ти була сама? Нас було двоє, і в мене ну, в мене не було іншого вибору, тому що не було грошей. І я почала думати планувати, як це зробити, а як це зробити, коли в тебе пусті кишені, так і ну. Автостопом, тобто я склала бюджет, я порахувала, скільки мені потрібно мінімально яка сума мінімально покриє е, витрати. Скільки це? Скільки ти, зрештою, витратила? Я нарахувала три тисячі, вклалася у дві. <реш> На тисячу ще гуляли повернення. Так. І, і я порахувала, що мені потрібно десь три місяці, щоб е, заробити та відкласти. І, і все, і все вдалося. І я дуже так. Я, я, я ще дуже прискіпливо все записувала і так вау. Ну, цікаво було очікування проти реальності. Загалом ти <рість> реальність вона. Частіше б'є тебе, а тут допомогла. Тобто я недооцінила людську щирість і доброзичливість. і щедрість. І щедрість. Так, так, так. Тому що нас дуже часто годували водії, пригощали. Ви потрібні так, потрібно це скоштувати, потрібно це. Це наша відома страва. Ходім, ходім і. Так, це було дуже як вирішувались питання з візами, тому що зазвичай це багатьох зупиняє від так, але це, це, це ти перевіряєш ще ще до старту. Тобто, ти знаєш, ось мені потрібно... там ти знаєш, які е, візи важкі. Там, з Штати, наприклад, так. А які легкі, і які ти можеш отримати прямо на кордоні і ти визначаєш? Ще ж потрібно порахувати сторінки у паспорті, щоб. Щоб вистачило. Так, так, щоб ти десь там не застряг. Якщо б ти зараз давала поради тим людям, які вирішили після завершення школи не вступати до університету, а витратити час на те, щоб об'їхати земну кулю, попри усі ці карантинні обмеження, от які б ти поради давала, от якими підводними каменями ти зіштовхнулася, і радила і на форумі самостійних подорожей Travel Edge, який ти організувала першим в Україні, і власне тим, хто чує нас зараз. Ну, на що дивитися? Куди пер -перше, дивитися? Перше, я б сказала, що це нормальна практика. Ти закінчуєш школу, дуже багато де на, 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 на заході це gap year. Так? Тобто, коли ти ще точно не, не вирішив, що ти, що ти хочеш робити у житті, куди ти хочеш ти навчатися, і ти береш собі цей час на подумати, так? І дуже багато, наприклад, в Ізраїлі, коли вони закінчують армію. Вони ще дуже молоді, там по 20 років, і вони теж беруть ці ріки. це навіть заохочується, тому що вважається, що е, у людини є час сформувати е, власні думки, побачити світ, е, е, якось реалізувати свої ідеї. Може, робити, е, робити якісь проекти благодійні, так тобто щось. Е, Спробувати і далі вже йти в університет. Тому що в нас нам пощастило, я вважаю, тому що в нас освіта загалом безкоштовна, але багато де це, це дуже дорого і це такий важливий шаг, крок, і треба визначитись. Це перше. По-друге, так, якщо ви відчуваєте, що це, це те, що я точно хочу спробувати, плануйте, плануйте і. Якщо в тебе є, тобто в мене був досвід проектної діяльності, і я свою мандрівку я її також я її розглядала як проект. Я, я зробила план детальний, я все прорахувала, я, що мені потрібно: візи, дорога, скільки я витрачу, де я буду спати. Я купила намет, я купила великого наплічника. Я дуже-дуже ретельно обирала одяг, взуття. Тобто, це в мене уся попередня робота, так, зайняла десь майже півроку. Я готувалася. Тобто це був для мене серйозний крок. І чим... чим так, ти, ти, ти ніколи не, не, не прорахуєш все наперед. Завжди будуть якісь сюрпризи, якісь граблі, але все ж таки е, буде набагато легше, якщо ви зробите домашню роботу і все детально, ретельно. Що із того, що тобі не вдалося прорахувати? Ну, окрім того, що зустрічалися дуже гостинні і доброзичливі люди. А... Не вдалося ну, Наприклад, моя мама вона дуже-дуже за мною сумувала. І це був такий важкий момент, і вона ну коли ти повернешся? Ну коли, ну коли. І я, я хотіла більше, все ж таки, але повернулася трохи раніше, тому що ну, дуже вона сумувала. І я розумію, що я не одне там дерево в, поле, в полі. і це ось, ти... Ну, важко прорахувати реакцію твоєї сім'ї, твоїх близьких людей. А, ось потім. А, тобі здається, що все буде фан і супер, але а, після якогось часу стільки, знаєш, була в мене дуже цікава деталь. В мене настільки був активний день і стільки вражень, і стільки емоцій, а, що коли я лягала спати. Кожну ніч я бачила такі дуже побутові такі сіренькі сни, як я там картоплю, чи що, як я... Тобто, тобто так мозок відпочивав. І я потім я розмовляла з одним дуже відомим британським мандрівником, який підкорював. Північний полюс на, на, на лижах. І я його спитала, що тобі снилося? І він каже: оце дуже гарне питання, тому що він два місяці бачив лише сніг, і він казав: всі два місяці в мене були кольорові вибухові сни. Тобто оце мозок шукає баланс. І коли в тебе життя дуже насичене, ти теж від цього втомлюєшся. Тобто люди жалкуються, що в них рутина, і їм так. Ну... Хочеться чогось чогось вау. такого, а коли в тебе чогось таке кожен день, ти вже мрієш про рутину, і спокій, і домівку, і, і, і графік. Тобто, в нас мозок це така дуже хитра штука. Чому тебе не вчила ця мандрівка? Ну, по-перше, що а, світ він, він інший, ніж. А, ніж те, що ми вчили в школі, бачили по телевізору, і треба самому дізнаватися, а як там, а що правда, а що неправда, а, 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 а дійсно чи так, а дійсно чи ні. так, І, і, і я була вражена постійно, тому що щось, щось, щось виходило, що я ну, не як, я ось кажу, що я тільки повернулася з Південної Африки, де був апартий, так, І люд, ну, чорні люди, які це прожили, вони зараз це згадують з ностальгією. І кажуть, а про при апартеїді було краще, а ми краще жили. Можливо. У нас е, яскравий приклад Радянського Союзу. Тими ж людей, словами, які? Так. тими ж інтонаціями. Так. Але ну як, вас же дискримінували? І тобі чоловік каже: Ну, я вважаю, що е, керівниками повинні бути ті, хто народжений бути керівником. Я така, хто тобі це сказав? Ось і і так у кожній країні ти щось таке знаходиш. Що, ну ти б не міг уявити, що так буває. А так буває. Ти виходила на сцену TEDx. Навіщо це тобі було? Ну це випробування. Ти знаєш, що е, у людей страх публічних е, виступів на другому місці після страху смерті. <гад> Ходять такі чутки. Так це, це, ну, так, це такий виклик, чи ти зможеш, чи ні. Е, і довго готувалися ми, і для мене це був дуже гарний поштовх е, почати виступати публічно. І, і я зрозуміла, що в мене нема такого прям великого страху, навпаки, це мене заряджає. І я почала робити публічні виступи, лекції по всій Україні виступали мене багато. Запрошували до університетів. І коли це бачиш цих студентів, їх очі. Це це дуже така надихаюча річ. Тобто вона тебе збагача. Ти, Ти відчуваєш, що ти робиш щось, що потрібно людям. Письменництво це тому що хотілося передати свій досвід у такий спосіб ще. Поділитися, це знаєш, ти як, ти як така е, чаша, в яку стільки вже було налито, що вона йде через край, і кудись це треба е, вимістити. Це раз. Е, і, друге, я завжди хотіла це робити і. І, мабуть, всі мої мандрівки, і те, що я себе навмисно закидую в такі місця і за таких обставин, що щось станеться, що я роблю ту пригоду і з тобою дивляються дивні речі, так? І ти ти, ого, тобто це, це я можу записати і це я можу розповісти людям. Він не публіцистичний, так це не якісь там хронологія подій, це історія. Це художня проза. Так. Це цілком вигадана історія, але вона базується на, на історичному факті. В нас, коли розпався Радянський Союз, в Україні був другий. Торгівельний флот у світі, і дуже багато чого збанкротіло і люди лишалися де-інде на іншому кінці світу, і потім по 5-6 років ем, до, ну, йшли додому. Е, ось Тобто я це взяла за основу і далі просто наложила свій е, е, весь свій досвід мандрівок і написала роман, такий пригодницький, авантюрний, психологічний десь. Про скільки часу він зайняв? Десь півтора року. Це було от так от, ти чітко розумієш, що саме цю тему ти будеш порушувати у своєму тексті, який ти хочеш, те, що ти хочеш поділитися зі світом? Цікаво, тому що в мене а, спочатку була одна, одна ідея, так я я, про щось Я хотіла. А, Виписати свій досвід, так, мандрівок, але стільки всього почало це, як макарони, знаєш, одна чіпляє іншу, чіпляє іншу, чіпляє іншу. І там стільки всього, і про наше чорноморське, морське пароплавство, і про ті часи, і про те, що, що люди робили. Тобто, ось цікавий факт, що коли в нас була незалежність. Вже майже наступного дня вони самі почали з сигнальних флагів робити український прапор. Ну це дуже така сильна річ, тому що до цього в них політруки помполіти. І ти, ну, щось шах вправо, шах вліво, і ти ну, можеш лишитися роботи. І тут це був такий струс. А, а... У всьому світі для кожної людини тут, і як люди через це проходили, що в них змінювалося, які то були часи. Дуже дуже це мені самі було цікаво дослідити. Де можна знайти цей роман? Де його можна замовити? Четвертий помічник Святого Христофора. Так в російському варіанті він є, в українському перекладається перекладається так, переклад? перекладається у вересні, у вересні він вийде українською англійською. Вийде. А Ну, подивимось, подивимось, це, це дуже це важко, це коштує грошей великих. Подивимось, зараз він вже буде доступний і на моєму сайті можна замовити, і він буде у інтернет-магазинах. А я сподіваюся, що восени він вже буде в великих мережах книжкових української мови. Так що найбільше подобається тобі у цьому романі? Ну, крім того, звісно, а що він Ти ні. вклала так частину свого життя і долі. От що тобі одне най, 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 це найкраще. Це як спитати, що тобі в своїй дитині подобається, так? А, ні, я, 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 я відповім, а, я коли його починала писати, а, мені здавалося, що я все знаю, що ось ця лінія і ось так він скінчиться. І в мене був головний герой, і я слідкую за. І тут зовсім. Інший герой виходить і каже, ні, все не так, а все буде от так. Тобто, для мене самої фінал це повна несподіванка. Ось так. Я фінал сама... він тобі наснився, ти його вирішила. Як це все відбуло? Тобто я, я вважала, що я знаю, і тут до мене приходить розуміння через героя, який каже: Ні, все не так. Тобто, це не я. Це взагалі З собою говорять герої. Так, так, але в мене нема шизофренії. Так буває, коли вони оживають, так. Оце це, це майже магічний момент, коли твої герої починають жити своїм життям, і вже вони тобі кажуть, що вони будуть робити. І що правда про них, а що неправда. ось. Що буде далі з цим романом? Ти будеш їздити містами, так, так. читати, озвучувати, екранізувати. О! На... В мене такі наполеонівські плани. В цей четвер в мене презентація в Києві на Трухановому острові, Южний берег Києва. Приходьте, сьома вечора, дуже чекаю. Далі я буду в Чернігові, Одесі, Харкові та Сумах. Це все є анонси подій в мене на Фейсбуці. Далі що я планую, я закінчу працювати над перекладом. Сподіваюсь, що приїду восени знову, буду це все. Промотувати а, і подивимось. Подивимось. А, в мене вже є ідея другої книжки, і вона вже а, цілком американська, там американський герой, і вже її я намагаюся писати англійською, щоб там а, виходити на ринок так. Я дякую за розмову. Ганна Морозова, людина, яка автостопом об'їхала увесь світ, яка встигла побувати у різних куточках. Більше того, поборола страх публічних виступів на TEDx, де є мотиваційним спікером. До речі, можете знайти на YouTube. І також написала роман, який вже завтра буде презентовано. Ну, а власне, кожен з вас може знайти її на сайті, дізнатися більше. Ну, власне, нагадаю нашим слухачам. Ви з нами на Київ інтерактів звати мене Світлана Василенко дивитися нас на нашому ютуб каналі Київ дев'яносто вісім обов'язково почуємося. Побачимося, я Оля. Я знаю Діму. Я Діма. Я знаю Катю. Я Катя. Я знаю і Олю, і Діму. А ми всі разом знаємо світу. А я Світлана Василенко знаю усіх, бо я не просто активна. Я Київ інтерактивна. Слухай зараз Київ інтерактив зі Світланою Василенко. Про всі хайпи міста в одній програмі. Києва, поінтерактив інтерактив зі мною.